Вільним людям – вільний вхід. Під таким гаслом 14 та 15 травня пройде безкоштовний етно-рок-фестиваль «Козак-фест-2016». Захід відбудеться вже вдруге і передаватиме атмосферу історичної битви під Жовтими водами 1648 року. Детальніше – у наступному сюжеті. Фестиваль «Козак-фест» проходитиме у місці історичної битви українського народу у визвольній війні 1648 року в урочищі «Княжі Байраки». Хочемо, щоб в цьому місці, пускай не з оружием в руках, да, а ми продовжували там з музикою, з культурою боротися за нашу незалежність. І розвивати, піднімати той пласт культури, який, слава Богу, ще не втрачений, але він під ногами, його потрібно піднімати. Окрім музики, тут буде військова виставка, дитячі змагання «Сокіл-Джура», козацький ярмарок, кемпінг для гостей та байкерів. На фестивалі презентуватимуть історичну книжку про битву на Жовтих водах. Не залишать без уваги і дітей. Для них будуть працювати аніматори, влаштують атракціони та виступатимуть дитячі колективи. Крім того, другий день ми плануємо виставку, реконструкцію, таку театралізовану, шоу «Битви саме під Жовтими водами». Ну, одного із її епізодів. Да, одного елемента, який більш характерно, мабуть, і цікаво буде представляти історію. За словами організаторів, у фестивалі об'єднано воєнно-патріотичну, культурну та історичну складові. На гостей фестиваля чекає феєричне шоу, нічні програми та багато сюрпризів. Їх поки що не розкривають. Але нам відомо, що вони будуть пов'язані з музичним шоу «Євробачення-2016». Анастасія Ковальова, Дмитро Солодовник, Ліцфакт.